Фейерверки, танці і змагання в багнюці. В Таїланді стартував фестиваль мусону. Триватимуть гуляння 3 дні, і все заради того, аби попросити в богів рясних дощів і добрих врожаїв. Це не міжнародні тренування і не армійські навчання. Гуртовим стрілом ракет тайці привертають увагу богів, просять рясних дощів та врожаїв. Тут зібралося багато ентузіастів з усього світу. Приміром, із Франції, Німеччини, Японії. Усі від старого до малого. Традиція запускати саморобні феєрверки в небо сягає давнини. Так люди намагаються достукатися до богів і попросити про дощі. За шоу в небі спостерігають і місцеві жителі, і численні туристи. Саморобні ракети учасники майструють з бамбукових паличок і пороху. Усе власним коштом. Найкращі запуски визначають судді за тим, чия ракета полетіла найдалі і який слід у небі вона лишила. Утім, жодних призів переможцям не дають. За винагороду тут тільки оплески та овації. Яскраво фестивалять тайці не тільки в небі, а й на землі. Приміром, змагаються в багню. Це вже не заради богів, а задля втіхи. Бути на цьому фестивалі – це щось неймовірне. Тут дуже весело і цікаво. Це варте того, щоб сюди приїхати. Гостей фестивалю розважають також піснями та танцями, а ще частують різними вуличними смаколиками. Уже 2 роки поспіль країна потерпає від посухи. Через це загинули сотні гектарів посівів рису та зернових. Тож цьогоріч тайці штурмували небо запусками ракет якнайстаранніше. І сподіваються, що цього разу боги таки змилуються і пошлють на землю дощів для добрих врожаїв. Ганна Ільїних, новини телеканал Інтер.